все-таки дякую їм, я реально дякую нашій Таращанській громаді, що, що небайдужі і нас там підтримували з усієї сили. Це наскільки там це відчувається, ви не можете собі уявити. І який тоді, ну, гордий і вдячний вам, що в нас така громада. Я дякую всім і за нашу підтримку. І надіюся, що в цьому плані, оце, що буде реабілітаційний центр, це дуже хороша, велика справа, що я надіюся, що ви підтримуєте нас. Каже, нас як ви проводили і все, і про нас забули, то воно, я вам чесно... Я не повинен на підтвердження слів Віктора, але мені одного разу дзвонить жіночка і каже, я вам хочу подякувати. Кажу, за що? За те, що підтримуєте військових. Кажу, як вас звати, ну, щоб я хоч знав. Ви мене не знаєте, я зі Сквири. Кажу, а як? А що? Вона каже, я вдячна тому, що наші хлопці з вашими старощанами. Того, ну, хочеться цю марку, ну, насправді тримати. Правильно, ось Іра їздила так само. Так. А куди вони возять? На Синяву. А що на Синяву? А там же ж люди там теж хлопці воюють. Вона поїхала, старший Сережа Будяк. Вона попала на нього. І передали йому він на протезі. Він на протезі. Його до коліна ноги немає. Коли Іра приїжджає, передає привіт, вам перевізацію. Багатьом хлопцям ще не буде куди повертатися. Це буде ще одне. Тобто це наскільки масштабна трагедія в нас, що коли ти не побачиш усі ці пазлики, дуже важко взагалі собі уявити, наскільки ми знаходимося в плечевому стані. Контузія. Це таке поранення, яке його не видно. А кубаротравма, як би там його не називали, контузія вистрелює трохи з водом. Будь-як, хтось по деревах лазить. Дуже багато хлопців з 2014 року, ті, хто повернулися з полону, їх кастрували. Вони не змогли прижитися в суспільстві. Дуже багато закінчили життя самогубством. Сама я теж зловила колись контузію, і в мене було два суїцидальних напади. Тобто я знаю, що це таке. Немає, напевно, що такої сфери, де б мене не всунуло. Зараз, от саме зараз стоїть оце питання, як нам хлопців забирати назад у суспільство. Тому що якщо вони повернуться і вони себе тут не знайдуть, то оці алеї, які є зараз, це вони будуть ще більше. Ми можемо, що робимо, повірте, у волонтерів, наш волонтер, який нам допомогла Німеччина купити гідроборд, мікроавтобус гідроборд, тому що нам завозити їх кожного разу на колясках, у нас є волонтери, цукровий діабет, серцеві приступи, в жодного немає спини, в усіх поголовно зірвані спини, вибачте, геморой, в усіх цукровий діабет, в усіх зірвана нервова система і дуже багато контужених. Тому що ми їздимо, ну, ти не знаєш, де тобі прийти. І от, навіть якщо опустити вже наші, ну, от, ми цивільні, да? Хоча можна сказати, ми і не цивільні, і не військові, тому що нам так само важко з цивільними, ми знаємо, що відбувається, і нам простіше поряд помовчати з хлопцями, ми знаємо, про що ми мовчимо, ніж розмовляти з цивільними. Ну, це, на жаль, таке є. Вони повертаються, вони є що розповісти, але ти не можеш це розповісти словами. Ну, це можна сказати тому, хто знає, хто був, хто відчував, ну, щоб, хто хоч якось дотичний. Саме для цього потрібні ці реабілітаційні центри, для того, щоб навчатися розмовляти з іншими. Навіть між собою вони можуть воювати. Тобто це безсонні, от в нас це стабільно, це безсонні ночі. Раз потрапляєш десь під обстріл, десь когось витягаєш, воно тебе наче як зразу в шоковому стані тебе не зачіпає, але знову ж таки потім починає снитися, потім починаєш страждати на безсоння. В общем, наслідки дуже великі. Хоча може видно, коли людина ампутована, а інші поранення можуть бути і не видно. Дуже багато внутрішніх поранень, тобто люди зі стомою виводяться вже, виводиться вже кишечник наружу, ну, кишка отихіна. Да. Ти знаєш, і ми знаємо трошки цього. А тепер я хочу сказати, ви сказали за кошти.
Ви розумієте, що зараз іменно гранти надають на відновлення цих реабілітаційних центрів. Це не то, що ми кошти там вистягнуть з громади, чи що. Це спеціально зараз є така програма, яка іменно виділяють кошти іменно на ці реабілітаційні центри. Бо тому що хлопцям нашим дуже потрібна підтримка. Дивіться, на питання... Ну, то їх туди на трони та купили, та в ми ж не можемо керувати дронами. Ми ж не можемо керувати тими дронами. Так, дійсно, ми не можемо. Ви розумієте, що це спеціально даються кошти на відновлення військових, які потерпіли від оцього вторгнення Росії. На ваше питання, чого не лісовується? А що тоді місцеві тут будуть робити, якщо тут будуть проходить лічення, як ви кажете, воєнні? А я сам воєнний, я воюю. Я насчет цього не це. Ви знаєте, в якому состоянні воєнні тоді будуть тут? Що буде робитися в селі? Ви все ж прекрасно розумієте. Діти, жінки. Знаєте? Вони з села будуть тікати. Бо будуть. Місцеві будуть тікати з села. Юра, а якщо не визволиться бути, то що робити? Ну я ж бачив це, я знаю на свої очі, я це бачив. Треба ротація. Треба ротація, як і тим остальним. Я розумію, ви просто не знаєте, що це. Собоєнний солдат. Ну то що? Кантузі, це це. Ми ж люди. Я розумію, я не це. Ви просто не уявляєте, що це буде. А ти ось сам розумієш, ти приходиш додому і в тебе всі питають, що там, як там, а воно тобі це не потрібно. Бо я за це балакати. А воно тобі, звісно, не хочеш. А от у вас миловидне село. Ти дуже не сказав, що ми не реагуємо. Сказали виступи. І ви реально зараз зробите робочі місця своїм сестрам. Понимаєте, ви дітей будуть робити, брати будуть зайняти, якісь менші ваші, діти будуть зайняти. Це реабілітація, це не на один рік, не на два роки, не на п'ять, повірте, і нас закінчиться. Це вона, да. Люди будуть жити довго, будуть навіть дідушки з паличками потім сюди йти на реабілітацію через те, що він заснув і йому сниться. У мене в самому такі моменти, я просинаюся і за те, що я шукаю ПЗРК, де, бо на мене самоліт летить, понімаєш? Я пойму. Я збив два вертольота і я навіть не можу зрозуміти цього одного питання, чого ви місцеві, коли вам дають можливість, а ви від неї відмовляєтеся, ви своїм рідним дасте можливість жити по кругу і таким як ти. Ти ж теж зараз озлоблений до всього, тобі теж треба реабілітація, розумієш? Тобі перше за все треба реабілітація, це коли ти прийшов, ти поговорив з психологом, це коли ти прийшов, тобі зробили масаж. Якоїсь кінцівки, яка там не було поранена, розумієш? Ці центри повинні бути і функціонувати. Якщо цих центрів не буде, то оці всі хлопці потім сідають, пій горілку, розумієш? Ці всі хлопці думають дурні думки в них і починають воювати. А ти думаєш, що тут тако не буде? Та буде. Та буде, через то тут і буде, якщо це не зерка. Хорошо, якщо не тут, скрізь же буде. Ти хочеш, щоб було скрізь, тільки не тут. Так я розумію? Так. Ну і все одно ж, це не буде робити. Ну як ти не крутий, буде. Звісно, кожна робота нанімає. Я не повірю, що будуть з нашого села тут. То ваші ж будуть нанімати, а кому? Я буду старатися їхати. А це з нашого села, у вас є медики, що не робили у Тарасу їздили. А чи тут? Тільки тут яка зарплата була. Не 3, не 5 тисяч. А хоча 1015-20. Було б питання, що в мене залежить. А наші такі самі, як і в Тарасі будуть зарплати. Медики наші не приїдуть. Молоді, медсестри, їдуть. Вони їдять до нас.
спочатку питання, чого в червні, а не в лісовичі. Я вам як міський голова кажу. Якщо прийде фонд, який скаже, ми хочемо відкрити в лісовичі, я зроблю все, щоб відкрили в лісовичі. Якщо прийде фонд, який скаже, ми хочемо в Калиновому, я зроблю все, щоб відкрили в Калиновому. Сьогодні фонд обрав локацію тут. І ви повинні, дивіться, ми ж не вчиняємо так, що десь під поли, що це ховається, що це не обговорюється з вами. Я приїхав сюди до вас і повторюю, я виступив ініціатором для того, щоб ми з вами це проговорили. Щоб ми зараз відповіли собі, готові ми до цього випробування? Ну, легко не буде, правильно ви сказали, хлопці повернуться. Буде важко, тому що всі з різним психологічним станом, але в усіх він одинаково тяжкий. Але сьогодні говорити про те, що в село не завозить, бо хлопці будуть, ну, то тоді мені не зрозуміло, а куди? В поля вивозити? Ну куди тоді її водити? Це саме. Куди її водити? Я не бачу, нас не будуть. Ми живемо, як конечно, конечно, чого не піддержать цю ідею? Я не розумію. Не треба, щоб воно вийшло. Ми не знаємо, що таке війна. І оце, що це буде. Не люди, ми її не ще виженемо. У мене син воював, воює її. Зараз треба їм уже діти вилікати. Ну давайте його виженемо з села, бо він воював. Да? Люди добрі, це несправедливо. І заріз там батько через три тижні. Ще раз повторюю, буде легко, легко не буде. Шановні, давайте трошки цю ситуацію погасимо. Давайте. Ви бачите, нас повідомили, що буде розглядатися питання садика. А ви як ще озвучили школу, так? Люди всі трошки їжаком стали. Так? То я ж того й приїхав. Треба ж було раніше підготовити людей, там дитячий садик. Завтра є ось, кілька башка нема садика. Оце наші робочі місця. Це наше. Так, дайте, тоді би дивилися, дайте нам трошки оговтатися, да, у місцевому цьому котлі, обговорити ці питання, ніхто не проти реабілітації, це державна програма, це біди, війна, це проблеми післявоєнні, тому що ми знаємо, що де війна, там і післявоєнні начнуться ці випробування. Ви вже всі розказали, і воюючі, і не воюючі, що це реабілітація. Люди психічно хворі, і їх треба лікувати не тільки державі, а й нам, батькам, усім. Віце, я уточню, мова ж не йде про реабілітацію психічно. Так, мова ж не йде про реабілітацію сильно психічно. Для таких є спеціальні реабілітації. Ми за всіх, ми за всіх. Ми акцентуємо, щоб... І питання моє, юридична адреса, якщо ми десь вже згодимо, що буде? Чернівська громада? Тут питання організаційне, так, да. Тут більше фонд вже зареєстрований не тут. Давайте, так, давайте на юридичну адресу зразу, тому що ви зареєструєте там десь... Ні, почекайте, фонди вже зареєстровані, ви розумієте? Понятно, нам треба наші родичі. Ми як робимо, ми в оренду беремо. Ми в оренду беремо, ми не маємо права, нас доль, ми не маємо ні продати, ні перепродати. Ми беремо на деякий термін в оренду це приміщення. Міської ради. Міської ради. Це Чернівської громади. А воно у вас не на Чернівській громаді, якщо стосується. Ми розуміємо. Воно в нас є. Це наші кошти строїли все. Ні, я наші приміщення. Дайте я поясню. Воно наше. Ви задали питання. Юридична адреса фонду буде там, де він створений. Тому що у цього фонду не тільки в червні буде. В них є, там де в них центр, в Білій церкві чи не. А вони будуть по громадах, в них будуть різні центри. Да. Друге питання. Да. Що у нас буде з дитячим садочком? Давайте відповідь, щоб ми всі чули це. Тільки час. Ні, так я ж, ну, я ж не приховую. Всі ви знаєте. Ну дивіться, у вас, по-перше, є директори з садиків. Мені от цікаво, чому виникають такі питання, чи вам інформацію не доносять. Ми всі знаємо, що йде освітня реформа, в рамках якої з 2000, от Вітя, Олександр, ви ж педагоги, ви володієте ситуацією. З 2015 по 2025 рік реформа має закінчитися. Всі малокомплектні заклади освіти мають бути оптимізовані. Ми всі розуміємо, що це означає закриття. В цьому році 5 шкіл закривається в районі. Чого? Поясню. Фінансуються школи і садочки не з місцевого бюджету, а фінансуються Міністерством освіти. Іде субвенція. Ми оплачуємо тільки... Да, і за кордоном. Ми оплачуємо тільки енергоносії. І позиція Міністерства освіти, що заклади, де менше 50 дітей, вони не можуть самі по собі функціонувати. Тому укрупнюються. Ще з 25-го року взагалі буде реформа, де буде старша і молодша школа. У нас не буде школи, де будуть в одній будівлі першачки і старшокласники навчатися.
Тому хочемо ми цього чи не хочемо, це питання болюче. Існує тезис: немає школи, немає села. Але ми повинні розуміти, що школа – це послуга. Якщо немає, кому її надавати, якщо у нас ще мені, якщо не помиляюсь, 8 дітей в садочку було. Ну, я возив подарунки, то я знаю, що було 8. От, вже крайній рік не возив. По списку 4. По списку, а скільки ходить реально, давайте так? 6. Ну, тому, для того, щоб не закривали школи і садочки, мають бути діти. На жаль, міський голова не може збільшити дітей наскільки, щоб було. Тому я вам прямо і відверто кажу, в рамках реформи, якщо ми просто не оптимізуємо ці заклади, на них просто не буде виділятися фінансування. Робочі місця тепер нам трошки обґрунтуйте. Дивіться, ми давайте спочатку вирішимо все ж таки фонд приїхав, що ми, яку ми відповідь дамо. Ну давайте голосувати. Ні, подождіть, ми просто що, ну, як вам сказати, люди не розуміють, от фонд зрозуміло, що ми там даємо приміщення, а просто що буде тоді далі, реально якось люди кажуть, чи будуть там робочі місця, куди буде вкладатися бюджет і так далі. Ми на сьогоднішній момент у червні нічого взагалі зробити не можемо, бо в нас немає грошей. Ну, більш-менш. Дороги у нас не робиться, світу у нас немає, садик у нас закривають і так далі, тому подобне. Щось в робочих місць у нас тільки один, ну, пару магазинів і, ну, і наш колгосп, в якому теж, так щоб сказати, що там працює 300 чоловік і воно все процвітає, теж цього немає. І понятно, що люди чого возмущаються. Зараз приїдуть, відкриють, а ті поїдуть, а потім опять вкрадеться, а опять це, а молодежі жити, щось піднімати. Я чесно скажу, як для себе, да, я не уверена, що я прийду, я сама бухгалтер по собі, що вони мене візьмуть бухгалтером і мої податки прийдуть в червень. Ні. Насправді досить складно до сільської місцевості залучати працівників. Саме тому ті люди, які вже є, треба буде багато різноробочих, тому що це об'єм, це площа. І до того ж, так як планується створити, ще будувати, якщо теж громада дасть дозвіл, або, я так зрозуміла, є колгосп, так, в червні. Якщо надасть приміщення саме для того, щоб завести кони для іпотерапії, ну, тобто, це і розноробочі місця, і потрібні будуть медики, повара, нянечки, ну, сестра, прибиральниці, так, це сестра-санітарка, так? Сторожа будуть? Бо тут є колосною, але хоч сторожу взяли. Дивіться, алгоритм зараз і який. Нам зараз, якщо у нас нам до рік надавався грант на 200 тисяч доларів. Ну, так як гранатодавець сказав, що надайте нам документи, що у вас є, покажіть, що у вас є, що ми вам могли віддати ці кошти. У нас не було документів ні на здання, не було документів ні на землю. Дякувати тарасянським підприємцям, які зібралися і заплатили за документи 48 тисяч гривень, щоб ви розуміли, бо попередній голова десь ці документи задівав. Документи всі повністю відновлені. На землю, на будівлю, все це відновили підприємці Таращанської громади. Ми дуже їм вдячні. Тепер, як уже в нас документи є, ми можемо ці документи пред'являти гранатодавцям, щоб нам надали грант на той самий ремонт, на ту саму завозити техніку. Тут буде і МРТ, тут буде і КТ, тут буде і рентген, тут буде все. Бо тому що фонди під'єднуються не одні сюди. Ви розумієте, це не те, що ось ми вдвох і ми це зробимо. Ні, це буде комплексне, комплексне людей. Це комплекс людей буде, яке буде підтягуватися. І буде і держава підтягуватися, і всі будуть сюди підтягуватися. Юрію, давайте попрощайте. Зараз на даний момент ви берете в оренду садочок і школу. Так. Далі що? Робимо, нам треба піти подивитися, нам треба взяти зараз. Оцей садочок відкрити, подивитися, що до чого, як нам там робити ремонт, що ми визиваємо спеціалістів і ми подаємо на гранди на документи. Гранди. Так. Ні, це ви ж перед цим, як, диви, ну, як от ви вирішили, що ви тут будете робити це, ви ж бачили цей садочок, ви бачили все, ви якісь документи, ви якісь, ну, в бізнесі це говориться бізнес-план, ви ж складали, ви собі обшитували, що вам надате, вам дате, вам дате. Як у вас у фонді називається, я не підскажу, не знаю. Но, а зараз ви просто кажете, що от буде то, буде то, буде. Но конкретної інформації ми от вас не почули, чому? Тому що, ну, от ви там сказали, що там буде 10 кабінетів таких, 10 таких, туди потрібно стільки-то людей. А виходить, ви цього не, ну, не озвучуєте, чи не обшитували, чи а як? А чому ми цього не озвучуємо? Бо у нас не було документи надавати на грант, на державу подати. У нас цього не було. Перед тим, як подавати документи на грант, ви повинні були
подивіться, це все ті самі просчитати. На грант подаються вже повністю документи. А документи? А перед цим, я ж подавати на грант. От ну як, я просто прийшла. Ви почули? На грант. Ви почули, не було документів ні одного. Тому що не було документів. Для того, щоб зрозуміти, що буде, треба зрозуміти, який фонд дасть грант. Для того, щоб фонду показати, на що ми хочемо грант, треба дати документи. Документів не було. Тому ще ж ніхто не дав гранту, ще ніхто сюди не заходить. Просто що нам предлагають? Тут питання в тому, що... То вам же ж предлагають реабілітаційний центр, вам предлагають, для військових. От ваше питання, ви кажете, що нам предлагають? Ми вам предлагаємо реабілітаційний центр для військових. Ми не предлагаємо для буйних таких синів, як ви все тут об'ясняли. Ні, нормальна ампутація, де ампутовані ноги хлопців, руки, там все. Їх треба підтримати, їх нема зараз де держати хлопців. Їх подержали в лікарню, а там куди хочеш, туди йти. От іменно, це будуть і робочі місця, і для медсестер у вас, і для нянечок, і для прибиральниць. Так же там же буде і котельна, треба буде там же ж, щоб кочегар був, щоб топили цю котельню. Так же ж? Ви повинні це не розуміти. Будь ласка, Петро. У мене питання такого плану. Скажіть, будь ласка, буде можливість у цього реабілітаційного центру приймати місцеве населення? А як же, воно ж для цього місцеве? Місцеве чи ні? Ні, от сільське населення, яке має проблеми там зробити обстеження якесь, буде можливість. Для сільських, для сільчан, так? Ми рішимо з лікарями. Ну, я вважаю, так, я а чому ні? Якщо не можуть, щоб стане сільський, щоб не їхали, щоб не мати якусь допомогуючу консультацію, де вони будуть жити. Мали можливість. Ми будемо в кабінеті, все треба приїжджати сюди. Це тоді вже будемо обговорювати з цими гранатодавцями. Це все нам надає грант. Розумієте? Це все буде писатися грантові програми. Там і водії треба будуть, там треба буде і сварщику, тому що треба буде, щоб поварити там ті пандуси для військових. Це все повністю треба. Ну, а тічиться реабілітаційний центр. Що з цим будинком останеться? Куди він? Вам прийде? А ви так уверені, що він нам залишиться? То він же не вимирає. Я не хочу це казати цю оренду. Коли не хочете, я будем забив собі те і все. Не робіть балаган, давайте помочі. Школа береться. І ззаді береться, школа береться. Обоє, так? Обоє, два ззаді. Ну а як же воно тоді буде зараз? Так воно і буде. Зараз ми беремо садик, ми йдемо в садик, ми беремо, знімаємо садик, подивимося, складаємо там, людям покажемо ті, що нам нададуть грант, ми покажемо, ось у нас є таке приміщення одне, ось у нас є приміщення друге. Зараз ми тут робимо ремонт, і лікарів, і все повністю. Зумієте? Спеціалісти мають оцінити. Тоді яких восьмородіт діток, що там будуть в садик? Шестеро. Ну шестеро, то вже госпіталь там вже десь бояться. Дивіться, ви думаєте, що це так ось одразу вам і зробили, це одразу моментально? Отримання гранту – це не справа одного тижня чи одного місяця. Це може бути півроку, може бути рік. І ви ж розумієте, що ще ніхто ж нічого не запускає, нам ще ніхто нічого не дав. І якщо ми будемо ще довше думати, то просто фонд вибере другу громаду, да і все. Тут питання, що, ну, знову ж таки, ніхто ні в кого нічого не забирає. Майно залишається в громади, надається на строковий договір оренди, але власність – це громада. Без права продажі, без права продажі. Та продати може тільки власність. Це оренда тільки. А який смисл тоді вам вложити ці гроші, щоб підняти? Це не ми вложуємо, ви розумієте? Почекайте, почекайте, дивіться, не ми вложуємо, зараз виділяються гранти, це не бізнес, це спеціально виділяються гранти іншими державами, щоб підтримати наших військових, які вас дійсно захищають. Ви розумієте? Народний фонд, скажіть. А ви що скажете? 9 дітей? Чи що? Чи як? Чи як здання, наприклад? Нема різниці. Воно тоді останеться в громаді. Ми там, тоді може бути навіть лікарня після цього, яка буде вас функціонувати. Ми на вас тоді приймати. Назвіть мені хоч одну школу чи садок, який хтось забрав у нашій громаді. От можете назвати мені хоч одне таке приміщення? Тільки розгляну, ось він так, тут же гуманний садок стає, його забрали. Ні, мова про те, що хтось фонд якийсь забере. Ну де в нас в громаді хоч одну школу хтось забрав? Вони стояли пустками, так і стоять далі. Почекайте, у вас ось школа була працююча, двохетажна. Були там діти. А ви зараз були в тій школі, бачили, що там зараз на даний момент робить? Там стіни розкорочені, там його далі розкорочені.
5 років і розвалиться геть. Плитки немає, стін немає. Давайте так, була пропозиція, що вам треба обдумати. Давайте приймемо рішення. Давайте не шкодиться, хай вовча. Просто хочу, щоб було просто рішення і так далі. Добре, почекайте, як воно скорочене, як воно вже розкорочене. Ми ж не будемо короче. Воно вже у вас розкорочене це здання, будівля ця. Понятно, ось одно, що ж ви знаєте, дивіться, ми його... Ну не я ж виноват, а ваша громада. Як ви напишете, ваша громада. А мій люди виноваті, ось це наша конюшня була. Якби мене продали, не захотіли з колгоспу її взяти? Ні. Він от строїв, там тільки кури дожні, внутрі електрика вся. Нестися. А я чого ж я дожна, як мої батьки туди вступили і гроші мої пропасти? Нам же ніхто не сказав з колгоспа, що ми вам гроші сплатимо, бо внесім. У вас одне було, да. А школа стояла. Ну чого взяли дітей, закрили? Нічого. То ніхто не трогав. Отак вони валися, отак провалися. Аби усі ходили, а там коміна вже нічого немає. Я вам перед початком озвучив, мені на 13.00 треба їхати на колеги. Давайте ми зараз приймемо рішення. Чи ми зараз приймаємо рішення? Давайте зараз. Давайте тоді так, цивілізовано, значить голосування. Да. Хто за те, щоб ми далі рухались в напрямку співпраці з благодійним фондом по організації реабілітаційного центру? Будь ласка, підніміть руки. Давайте порахуємо. Бачите ці громади. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Так, тепер давайте, хто проти? 1, 2, 3. Вони просто не розуміють. Робилася ця програма в 15-му році ремонту ФАП. Я вас прошу, як керівників, прийти подивитися, як вони зробили той ремонт. Це страх, виділені гроші такі були самошедші, а ремонту нормального немає. Ви не розумієте, що це так само видані гроші, то я вважаю, що ці гроші, що поки воно відстроїться, зробиться, скільки приміщень в районі. І тут диспансер прекрасний стоїть, і санстанція стоїть, п'ятиэтажне здання, відкрив, і хлопці заселяють. Пані Мусіхання, я буду сказати, що диспансер. Бистріший час, щоб оздоровлювати хлопців. А це ще поки той спонсор приїде, поки відремонтує, поки вкладе ті самошедші гроші, то дайте хлопцям на ЗСУ. Я тільки за те, щоб хлопці були здорові. Це гарно! У мене зроблений гарно. Слухайте, я тьоті, я не знаю, як вас звати, а я хочу вам сказати, тут диспансер. Тут диспансер є хороший, тут диспансер є. Но лікарі не дали розрішення на тут диспансер. І грант не дає на тут диспансер розрішення. Бо тому що кока, якщо ви зберете, зберігається 300 років у стінах. 300 років. Це професор, який зв'язав з професором, професор сказав. Там зроблений тільки був ремонт, як його закрили. Я медработник, теж знаю про той тут диспансер. Не раз ми там були, звідти здавали. Там прекрасне приміщення. П'ятиэтажне здання, будь ласка. Лікарі не розрішають, що диспансер. На першому етажі відкрити реабілітаційний центр можна. Чого його лізти сюди, щоб вкладати такі гроші самошедші? Я чого кажу, так дай Богу, у нас не всюди не їхали, що я вже війні. Можна? Не можна. Не треба нам диспансері. Шановні земляки, дивіться, ми з вами... Я вам скажу, що в нас зробили там дом престарілих, а не воєнна частина. Знаєте, де ми вже були? Там, де Вишениць. Шановні колеги, ми з вами зібрались і проголосували. Тому... Все. Шановні друзі, я мушу їхати, якщо у вас будуть якісь нагальні питання, щоб треба буде мені... Ні, дивіться, ми провели... Все, ми провели...
є процедура обговорення громадських слухань, ми ж приїхали поговорити, тому що мені... Є відеооператор, ми по цьому питанню вирішили. Якщо будуть ще питання якісь, які не стосуються цієї тематики, і треба буде, щоб я приїхав, ви старостою домовитесь на який день, я приїхав про це обговорю. Мені зараз треба йти на нашій школі ще будемо. Покричалися, але як би дійшли до якоїсь, висловились. Всім дякую, я буду їхати. Якщо буде необхідність приїхати в село, якісь питання ще обговорити, через старосту передавайте, я приїду в будь-який час. Домовились? Все, всім на миру і перемоги. Дякую. Подяку, Тернинській громаді. Я прапора вам передаю, подяку. Там, де я була 8 кілометрів від нуля. Я їжджу до хлопців. Я їжджу щомісяця також до хлопців.